Вхід до будівлі Покровського вишу нагадує фрагмент із казки. Направо підеш – до Індустріального інституту потрапиш, наліво – до Національного технічного університету. Така активна інформаційна підтримка вступних кампаній до двох вищих навчальних закладів не випадкова. До кінця терміну прийому документів залишився тиждень, і кожен абітурієнт на рахунку. На сьогоднішній день було подано до 300 заяв. Вони зареєстровані, і серед найбільш популярних спеціальностей у нас все ще залишаються економічні спеціальності і гірництво. Також необхідно відмітити, що почалася активна подача заяв на такі технічні спеціальності, як машинобудування і електромеханіка. На сьогодні для вступу до магістратури заяви подали біля 200 осіб. Для вступу на основі диплому молодшого спеціаліста – біля 170. Для вступу на основі школи атестату – біля 500 осіб. Всього зараз на основі атестату десь 1000 заяв. На наш розсуд, за умови, що цілий тиждень можна подавати документи – це дуже добрий результат. Впродовж тижня, згідно з ліцензією, Індустріальний інститут може прийняти на навчання ще 100 абітурієнтів. Донецький національний університет – ще 1000. Але найголовніше – заповнити бюджетні місця. Адже якщо всі вони не будуть використані, наступного року вищі отримають менше держзамовлення. Та оскільки зараз конкурс на бюджет проходить у закритому режимі, у навчальних закладів є можливість набрати необхідну кількість студентів. Вступники, які за першою хвилею вступу не будуть рекомендовані до бюджетного навчання, можуть трохи почекати і у випадку, якщо з'являться вакансійні місця на бюджетній основі, вони можуть брати участь у конкурсі на бюджетні місця. Варто зазначити, що покровські виші дуже популярні далеко за межами нашого регіону. В обох приймальних комісіях стверджують, географія абітурієнтів значно розширилась. Ми вже бачимо заяви з Дніпропетровської області, з Маріуполя, з Волновахи, з Павлограду, Константинівки, Слов'янська. Ці заяви надходять. Так, більшість заяв з нашого регіону – Покровськ, Мирноград, Добропілля. Але географія все ширше, ширше, ширше. Зазначають у приймальних комісіях і те, що система подання електронних заяв і досі не запрацювала у нормальному режимі. Аби абітурієнти не мали проблем зі вступом, їм пропонують виключити помилки за допомогою традиційних паперових документів. Наразі існує дві проблеми з електронними заявами, які ми бачимо. Перша проблема, коли абітурієнт не може зареєструвати свій електронний кабінет. В цьому разі він приїжджає до нас. У присутності наших операторів фіксуються ці факти, тоді ми формуємо заяви у паперовому варіанті. На це надало дозвіл міністерства. Але є моменти, коли абітурієнт змог створити електронний кабінет, але зараз не може подати з нього заявки. Це трапилось, коли створювали кабінети з мобільних гаджетів або була помилка інтернету. Ось за цими питаннями треба відправляти запити на технічну підтримку інфраресурсу. Ми вирішити ці проблеми наразі не можемо. Особливу увагу у вишах надають абітурієнтам із зони АТО та так званих «сірих зон». Наприклад, Павло закінчив два курси політеху, що знаходиться у Донецьку. Але згодом вирішив продовжити навчання на підконтрольній українській владі території. Учився спочатку в ДПІ в Донецькій і после таких небольших разрешений мне показалось, что я не хочу продолжать там обучение, потому что потом я получу непонятно какой документ, и мне придется либо ехать в Россию, чтобы как-то закотировать свой диплом. И мне показалось, что мне больше как-то по душе. І таких, як Павло, тут досить багато. При Донецькому національно-технічному університеті працює спеціальний освітній центр «Донбас, Україна». І щодня сюди за консультацією і допомогою звертаються десятки абітурієнтів із «сірої зони» та «зони АТО». До нас вже звернулися за консультацією 130 осіб безпосередньо в центр. За консультацією або подати документи для вступу до вищого навчального закладу, або пройти державну підсумкову атестацію. Також більше 100 дзвінків і телефонних консультацій було здійснено співробітниками центру. Документи на вступ до вишів у Покровську абітурієнти можуть подавати до 26 липня. Нагадаю, кожен може подати заявки одразу на 9 різних спеціальностей у 4 вищих навчальних заклади.